пшениця м'яка, тритікум аестівум. Пшениця з латинської тритікум – рід однорічних трав'янистих рослин родини тонконогові, найважливіша харчова культура. Пшениця м'яка тритікум аестівум або пшениця звичайна тритікум вульгара, також знана як хлібна пшениця, вид зернових злаків роду пшениця родини тонконогові. Зимичкуватою кореневою системою, яка проникає у ґрунт на глибину від метра до півтора і більше. Із зародка насінини спочатку виростає 3-6 однаково розвинутих зародкових коренів, утворюючи первинну кореневу систему. У процесі росту з підземних стеблових вузлів і найбільше з вузла кущіння утворюються стеблові або вузлові корені, які складають основну масу кореневої системи пшениці. Розвиток кореневої системи залежить від низки чинників. За меншої вологості ґрунту корені проникають на більшу глибину. На перезволожених ґрунтах внаслідок погіршення газообміну корені розвиваються слабо і лише в поверхневих шарах. Найкраще ростуть корені при вологості ґрунту 60-70% від повної вологоємкості. Розвиток кореневої системи залежить і від біологічних особливостей сорту. При зниженні температури відносно краще ростуть корені, при підвищенні – надземні органи. На родючих ґрунтах і після кращих попередників коренева система менш розвинута порівняно з надземними органами, ніж на бідних ґрунтах. Азотні добрива сприяють кращому росту надземної маси, а фосфорні – коренів рослини, дещо поліпшують розвиток коренів і калійні добрива. Ріст зачаткового стебла починається з часу проростання зерна. Стебло – прямостояча соломина, завишки у низкорослих, карликових і напівкарликових сортів – 60-90 см, середньорослих 100-110, високорослих 110-125 см. Складається з 4-7 міжвузлів. Стебло під колосом порожнисте, іноді виповнене. Пшениця відзначається підвищеною кущистістю, утворюючи в середньому 3-5 стебел від одного кореня, у тому числі продуктивних 2-3. Росте стебло у висоту за рахунок поділу клітин біля вузлів. Його міжвузля видовжується і потовщується. Одночасно стебло росте і верхівкою всередині листкової трубки. Кожне наступне міжвузля довше за попереднє. Найвищий приріст стебла за добу може становити 5-7 см і припадає він на період перед виколошуванням. Після закінчення цвітіння ріст стебла зовсім припиняється. Висота стебла залежить від біологічних особливостей сорту, родючості ґрунту, удобрення вологості, густоти стояння та іншого. Вважається, що найбільшу потенціальну продуктивність мають короткостеблові сорти із співвідношенням маси зерна до соломи як 1:1. Листок пшениці складається з листкової пластинки та листкової піхви, яка щільно охоплює стебло. В місці переходу піхви у листкову пластинку є язичок, що запобігає затіканню у піхву води, потраплянню пилу тощо. По боках язичка є вушка. Найперше утворюються прикореневі листки, які формуються з підземних вузлів, пізніше з надземних вузлів ростуть стеблові листки. Листки у м'якої озимої пшениці майже голі, ярої опушені. Завдовжки 15-25 см і більше, завширшки 1-2 см. Листки виконують важливу фізіологічну функцію в житті рослини, забезпечуючи проходження процесу фотосинтезу, транспірації і газообміну. Чим більша асиміляційна поверхня, тим вища продуктивність рослин. Площа поверхні листків на 1 гектар возимої пшениці може становити 30-60 тисяч метрів квадратних. Крім того, листки пшениці є тимчасовим сховищем запасних поживних речовин, а також частково виконують і механічні функції, укріплюючи міцність стебла. В пшениці суцвіття – це складний колос різної довжини. Короткий до 8, середній від 8 до 10, довгий понад 10 см.
колос за формою циліндричний, призматичний, з однаковою шириною уздовж колоса. Веретеноподібний, який звужується до верхівки і в меншій мірі до основи, та булавоподібний, який до верхівки потовщується. Колос пшениці складається з членистого стрижня і колосків. На кожному виступі колосового стрижня міститься по одному багатоквітковому колоску. У колосі утворюється 15-25 колосків, здебільшого 5 квіткових, з яких звичайно розвиваються і утворюють зерно 2-3 нижні квітки. У пшениці м'якої у перерахунку на 10 см стрижня розміщується менше 16 колосків. Тоді колос вважається нещільним. 17-22 – середньощільним, 23-28 – щільним, понад 28 – дуже щільним. Колосок складається з двох колоскових лусок, які захищають від пошкодження квітки, а потім зерна, які з них розвиваються. Луски відрізняються кольором, опушенням і формою, що є основою визначення різновидностей і сортів пшениці. Між колосовими лусками розміщується одна або декілька квіток. Кожна квітка у пшениці з обох боків прикривається двома квітковими лусками – зовнішньою і внутрішньою. Зовнішня у остистих сортів закінчується остюком, у безостих – остюковим відростком. Між квітковими лусками містяться найважливіші частини квітки – зав'яз з дволопатевою приймочкою і три тичинки з пиляками. Першими починають цвісти квітки середньої частини колоса, а потім зона цвітіння поширюється по всьому колосу. В колоску першими зацвітають дві нижні квітки, а через 1-2 дні решта – третя, четверта і так далі. Квітки, що цвітуть першими, формують найкрупніше зерно. Залежно від місця розміщення колоска в колосі та умов вирощування, в ньому може утворюватися від 1 до 6 зернівок. Пшениця – самозапильна рослина, але у жарку погоду може запилюватися перехресно. У пшениці плід зернівка. Зовні зернівка вкрита плодовою і насінною оболонками. Вони захищають зерно від впливу чинників зовнішнього середовища і пошкодження хворобами та шкідниками. Маса оболонок становить 7-8% маси сухої речовини зерна, а за цієї кількості на частку плодової оболонки припадає 70-85%. Зерно за формою овальне, яйцеподібне, бочкоподібне завдовжки від 4 до 11 мм. Під оболонками в нижній частині зерна розміщується зародок. Його маса становить 1,5-3% від маси зернівки. При помелі зерна зародки разом з оболонками відходять у висівки. Зародок має щиток, що є сім'ядолею зернівки, і призначений для вбирання поживних речовин з ендосперму. Найбільшу частину зернівки пшениці займає ендосперм. Зовнішній шар клітин ендосперму багатий на азотні сполуки. Проте білок цього шару не еластичний і не пружний, тому домішування його до борошна знижує якість останнього. За товщиною зовнішній шар майже дорівнює оболонкам зернівки. Під зовнішнім шаром міститься основна борошниста частина ендосперму. Вона складається з клітин, наповнених крохмальними зернами, в проміжках між якими містяться білкові речовини, переважно у вигляді клейковини. На ендосперм разом з зовнішнім шаром припадає близько 90% ваги зернівки пшениці. У Біблії пшениця згадується більше ніж 70 раз. Вирощувалося три види – пшениця м'яка та пшениця тверда, описані єврейським словом «хітта». Полба описана єврейським словом «кусемет». У біблійні часи в Ізраїлі пшениця була найважливішим зерном. 90% зерен, що були знайдені при розкопках в околиці Сенакериба близько 700 років до нашої ери, є зернами пшениці. Очікування дозрівання пшениці в Ізраїлі пов'язане з багатьма сільськогосподарськими святами. Під час свята Шаувот, свято жнив, храму жертвують врожай пшениці.
На території України пшениця з'явилася в культурі у 4-3 тисячолітті до нашої ери, у 6 столітті до нашої ери, і згодом пшениця була важливим предметом експорту з південної України до Греції та Риму. У ранню княжу добу пшениця втратила своє значення проти проса і жита. Після розорання степу і поширення на ньому посівів пшениці стала у 19 столітті головною зерновою культурою України і найважливішою з експортних. На початку ХХ століття посівна площа пшениці займала на території України майже 9 мільйонів гектарів, або 31,8% від всієї посівної площі і 36% від зернових. У тому числі озима пшениця становила 3,1 і яра 5,8 мільйона гектарів. Загальний збір озимої пшениці становив 3,6, ярою 4,3 мільйонів тонн. На правобережній і західній Україні була поширена майже винятково озима пшениця. На лівобережжі у степу переважала яра, а в Криму – озима. З другої половини 1920-х років площа посівів пшениці збільшилась за рахунок зменшення посівів ячменю та урожайного жита. Посіви маловрожайної ярої пшениці майже зникли внаслідок поширення нових морозостійких сортів озимої пшениці. Сьогодні вирощується м'яка пшениця, яка виникла в результаті багаторазових перехрещень диких і культурних видів рослин, генетичних мутацій, селекції, що триває вже протягом десятків тисяч років, яку практикує людство. Радикальні генетичні зміни були зроблені в 50-х роках ХХ століття завдяки схрещуванню з короткостеплим сортом Норін-10, виведеним у Японії. В результаті з дикоростучої рослини висотою 1,2 м, з дрібними, які тяжко вимолочувались від луски зернами пшениці, була створена заввишки близько 40 см з у 4 рази більшими колосками і більшими зернами, які легко вимолочуються. В наш час пшениця дає у 10 разів більш високі врожаї, ніж в історичні часи, культивуються тисячі сортів. Це найбільш широко розповсюджений вид пшениці, що вирощується у Європі, Азії та Індії, Північній та Південній Америці і Австралії. Пшениця м'яка є одною з основних зернових культур. З неї виготовляють борошно, яке використовується при випіканні хліба, виготовленні макаронних і кондитерських виробів, а також для виробництва солоду пшеничного пива. Окрім цього, із зерна виготовляють різні крупи – манну, кускус, булгур, фрике, перлову. Пшениця також входить в деякі рецепти приготування ряду спиртних напоїв, наприклад, пива і горілки, а також віскі. Вона є одним з основних кормів у сільському господарстві. За звітом ООН, до 90% виробленого зерна пшениці йде на корм худобі. На корм жуйних тварин використовують також зелену масу, сіно, солому. Також в тваринництві використовуються висівки, які є побічним продуктом молодьби пшениці. Невелика кількість м'якої пшениці використовується для промислового виробництва крохмалю. Інші злаки мають більш важливе в цьому відношенні значення. Наприклад, 80% крохмалю отримують з кукурудзи, а пшеничний крохмаль становить лише 9%. Пшениця, яка містить 70% крохмалю, більше підходить для промислового застосування, ніж пшениця зі 60% крохмалю. Крім того, пшеницю використовують для виробництва біоетанолу. Крохмаль використовується в медицині, а висівки – в дієтології. Пшеничний крохмаль міститься в зернах та застосовується в медицині в присипках і мазях, як обволікаючий засіб в клізмах, в хірургії для нерухомих пов'язок з крохмальних бинтів. Зародки пшениці містять значну кількість поживних і біологічно активних речовин.
Екстракт зародків пшениці – це імуномодулятор, який здатен збільшити опір організму дії негативних зовнішніх факторів. У медицині та косметології екстракт зародків пшениці використовується як засіб, що має протиопіковий ефект, прискорює загоєння ран, виразок та опіків. Це зумовлене впливом екстракту зародків пшениці на фібробласти, які відіграють основну роль в загоєнні ран і активації грануляційного процесу. Під впливом екстракту зародків пшениці відбувається збільшення кількості фібробластів, підвищення мітозу і проникнення фібробластів в рану, підвищення активності орнітин-декарбоксилази і гідролізу фосфоліпіда інозітола, збільшення місткості синтези і вивільнення глікозаміногліканів і колагенових волокон, що грає вирішальну роль в процесі загоєння рани. У ході клінічних досліджень українськими вченими було доведено ефективність препарату вульностимулін на основі водного екстракту зародків пшениці у лікуванні трофічних виразок нижніх кінцівок у хворих на цукровий діабет. У косметології також використовується як омолоджувальний засіб завдяки вмісту селену і каротиноїдів, які мають антиоксидантні властивості. Зародки пшениці перешкоджають дії вільних радикалів. Таким чином, екстракт зародків пшениці зміцнює стінки судин, попереджає старіння і появу пухлин. Колосся пшениці використовується у флористиці для додання композиціям і букетам сільського колориту. Крім того, з колосків і стебел плетуть різні іграшки і прикраси. У флористичному дизайні прийнята латинська назва цього злаку – трітікум. Ставте лайки! Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.